В Одесі пригріває, і на пляжах вже натовпи людей. Область тиждень офіційно у червоній карантинній зоні та заходи безпеки люди масово ігнорують. Чому так відбувається? З'ясовували наші кореспонденти. Морське узбережжя Одеси, попри те, що місто вже тиждень у червоній зоні, сюди масово рушили відпочивальники. Пікніки, сонячні ванни на пляжах та просто прогулянки трасою здоров'я вздовж моря. І жодних засобів захисту чи бодай якоїсь соціальної дистанції. На майже 500 людей ми зустріли лише одну пару в масках. У нас маленький ребенок, у нас доченька старша, ми переживаємо за своє здоров'я, за здоров'я дітей. Кожен робить свій вибір сам. Чому ж одесити не дотримуються рекомендацій лікарів? Серед найбільш поширених відповідей – ми вже перехворіли, карантинні заходи вже набридли, на відкритій місцевості коронавірус не страшний. Я стараюсь придерживаться, скажем так, когда именно более массовое скопление в каких-то местах. Насчитаю маски, это не особо такой способ защиты. Это больше, когда человек больной, правильно. Плюс у нас такой менталитет, у нас маски. У людей маски по году, по полтора носят, не меняют, значит, ну какая-то защита. А ось пенсіонери Валентина та Василь вкрай стурбовані легковажністю земляків. Щоб погрітися під весняним сонечком, вони пробиралися малолюдними стежками, аби лише не перетинатися з натовпом. Там сейчас как митинг, как первомайская демонстрация. Ну, жалко то, что люди себя не берегут и не жалеют. І вважають, влада діє надто пасивно щодо порушників карантину. Первоначально в парки люди і міліція ходила, замечання делали, щоб без маски. Сейчас абсолютно ніхто нічого не делает, делает то, що хоче. Одещина наразі третя в країні за темпами поширення коронавірусної хвороби. І якщо самі одесити не почнуть дотримуватися правил захисту, цілком може вибитися в лідери. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини телеканал Інтер, Одеса.